У спеку в Ставку купаються, вранці та ввечері тут рибалять. Рибалки є майже кожного дня, кожний ранок тут хтось тій присутній. Рибалити дозволяють усім безоплатно. Без питань. Одна вудочка, один гачок. Ніхто не обижається. 5 спінінгів, 3 крючка. Це для членів громадської організації. Для всіх, хто не бажає вступати в її ряди, один спінінг. Будь ласка, ловіть. Для всіх рибалок є обмеження – рибу менше кілограма випускати. Рибалки кажуть, великої риби в водоймі вистачає, бо 3 роки вони запускають ставок малька. Зарибнювали водойму і цього року. Ми встигли пустити зарибка 160 кілограм на суму десь близько 10 тисяч гривень. Ми запускали сюди і коропа, і білого амура, і толстолоба, також судак, щука, карась присутній також. Встановлені членами громадської організації правила подобаються не всім рибалкам, каже Михайло Посікера. Ловили сіті, витягували сіті. Ми влаштовуємо дежурства нічні, тобто стараємося, щоб кожного дня хтось був на водоймі. Щоб вода в ставку залишалася чистою, водойми періодично вапнують. Для сміття облаштували компостні ями. Зробили ями для мусору, спеціально викопали. Стараємося інформувати кожну людину, що є в нас яма, є в нас, можна винести туди, можна винести сюди і якось за собою прибирати. Зарибнюють став, вапнують, упорядковують берегову лінію і висаджують дерева за членські внески. 500-600 гривень. Це зараз орендна плата. Це доволі таке зараз розповсюджена практика по всьому Хмельницькій області. Я не вважаю, що це дорого, тому що це, в принципі, разова поїздка на рибалку обходиться в такі гроші, коли поїхати кудись на платний ставок. У громадську організацію рибалок-любителів, каже її голова, можуть вступити не тільки жителі Солобковецької громади, а й рибалки, які живуть за межами ОТГ. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.